На дельфінах я до тебе доберусь, там акули, а я їх не боюсь. Геля, Да. а ти знаєш, що я був твоїм фанатом ще задовго до того, як це стало мейнстрімом? Так ось хто мої пісні слухає. От тільки не треба скромнічати, бо скромність – це перший крок до невідомості. Друзі, сам собі заздрю. Зі мною сьогодні буде рибалити сама Геля Зозуля. Ви дивитесь «Зіркову риболовлю», з вами я, Олександр Безрук. І я, Геля Зозуля. Геля, сьогодні дуже хвилюючий день не тільки для тебе, але й для мене. Ми коли їхали, я тобі вже трошки розповідав, розкажу ще раз на камеру. Нам сьогодні доведеться ловити форель, дай їй Бог здоров'я. В мене ніяк не складаються відносини з цією рибою, от зовсім. В мене вже штуки 4 чи 5 холостих програм було з цією рибою. До речі, на цій водоймі з Андрієм Джеджулою, з Ігорем Захаренком взагалі нічого не піймали. Ось сьогодні так склалося, що я знову мушу з тобою ловити форель. Так добре. Ну що добре? Аби вона про це знала, що це добре. Тому що зараз такий час ще не зима і не літо, і не осінь, щось таке. Для щуки ще рано, для коропа вже пізно. Сказали, лови форель. Але я не знаю, зараз побачиш, всі будуть навкруги Зараз ловити. побачимо. Я точно нічого не спіймаю, вся надія тільки на тебе. Ну, в мене це вперше, може мені повезе сьогодні. Так я ж кажу, що вся надія тільки на тебе. А я бачу там щось Що? Да. Ну, це вона пригає, побачиш. Зараз ми будемо ловити, вона буде тут стрибати Да. і показувати нам щось. Якісь непристойні жести. Отже, сказали, що простіше за все її спіймати на поплапопір. Ти на поплапопір коли-небудь ловила? На поплапопір не ловила. Ну, бачиш, що це? Поплапопір. Це поплапопір, так. І це така їстівна резина ароматизована. Їстівна? Їстівна, так. Ну, не нам з тобою, для форелі вона їстівна. І ароматизована, вона навіть не буду давати тобі. Показувати, як вона пахне. Не тікай, чого ти? Стой. Бо з кадра зараз випадеш. Ти спінінг коли-небудь закидала? Да, я зрозумів. Да. Дивись. Да? Я знаю, як я можу провести інструктаж. Звісно, знаю, я цим вмію користуватися. Серйозно? Да. А ну давай. Знаю. Ні, ну мені Значить, казали, що ти... Беремо ось так. Ну. Отак, правильно беремо? Ну. Тримати потрібно отак. Ну. Тоді, щоб закинути, нам треба оцю штучку. Ну, спочатку пальцем, да, дужку Спочатку відпустити. пальцем, да, ми затримуємо, відпускаємо дужку, потім отак заносимо назад і робимо так раз. І все. Ти ж казала, що ти ніколи не ловила на спінінг. Чи ти Ютуба не дивилась? Я просто, воно в мене в крові, напевно. Мій дід завжди ходив на рибалку, брав мене з собою. Ага. Тому я думаю, що... Десь там в генах. Да. Так, а тепер? А тепер помаленьку підкручуємо, чекаємо 10 секунд і підкручуємо знову, щоб поплапопір, чи що, як там правильно? Ну, поплапопір, да. Трошки підкручуєш, воно взлітає, потім повільно падає. І саме в цей момент воно має клюнути. Да. Принаймні я на це дуже-дуже сподіваюся. Ну, а ти ж на нього дивишся, як на звичайний поплавок. Да. Зараз воно кудись зайшло на темне, я його не бачу. Все, ну, то в тебе він темний. У мене він світлий. Ну так. Да. Все видно. Ну добре. Зараз я тоді свою вудку візьму. Бери. І будемо вдвох ловити. Не перемикайтесь. Отже, ми з тобою в рівних умовах. Я теж вже закинув. Давай. Ну, як зазвичай в форматі моєї програми, спілкуватись і, точніше, рибалити і спілкуватись за життя, за творчість, за все інше. Да. Тож, ми почали з риболовлі. Ти сказала, що ти народилась десь біля річки і колись там ловила на вудку. А тут щось з спінінгом ти так дуже-дуже вправно пораєшся. Ну, а що ж тут побачив? У мене гарний вчитель. Дякую. Дякую. Тоді питання риболовлі закриваємо, Правда, одразу переходимо до творчості чи? Якось не так далеко закидаю.
Да, нормально ти закидаєш. Треба сили більше в руках. Да, ну чи ні? нормально ти закидаєш. Все нормально. А я хочу далі. Я хочу отак А хоч закидати. я тут закину туди і дам тобі. Ні, Ти собі лови. Так, про що почнемо? Будеш щось розповідати про село, про річку? Бо я знаю, ти не дуже любиш. чого не люблю? Люблю. Я з одної сторони була річка, ставок озеро, ставок. З другої сторони ліс. З третьої сторони струмок. З четвертої поле. А посередині жила я. Гарне в тебе було оточення. Да, тому я дуже люблю природу і мені дай тільки можливість вибратися по гриби, на рибалочку. Я це все дуже люблю. Ти ще й грибниця? Да. Ну я така грибниця, як і рибалка, але я дуже люблю це Ну, все. не знаєш, щось ти не договорюєш, бо спінінг ти кидаєш дуже-дуже вправно. Ну дякую. Яку рибу ловила в дитинстві? Краснопірка, є така риба. Є, звісно, є краснопірка, да. Ще мені здається, що Короб, карасик, я короб думаю, і карасики, да. Мгм. Ну найбільше мені не подобається одягати черв'яка. Це я дуже таке не люблю. Ну, це не питання, це мене клич, я тобі допоможу. Ну, давай тоді, розповідай про свою творчість. Це з самого-самого початку. Так про самого початку. Ну, я знаю, що ти Боже. взагалі співала з дитинства. Це з дитинства. З 2 років. О, поки я не забув, вибач. Вчора було свято, День захисту чоловічої нервової системи від насильницьких дій з боку жінки. Якось так воно правильно називається. І всі наші політичні телеграм-канали, як вони вже взяли собі добру моду, кожен день починати з якихось таких нейтральних новин, не про політику, не про війну. Майже всі телеканали вчора під цю новину, вгадай, що запостили? Не знаю. Не знаєш? Ні. Отой геніальний відосик твоєї бабусі з дідусем. Серйозно? Там, де вона його з квітами. Ну, це легендарний. Там вже 6 мільйонів переглядів. Ну, да. Ти зрозуміла, про що я кажу. Да. Похилилася чомусь наша славна Україна, зажурилася. І ти в своїх інтерв'ю кажеш, що саме з цього і почалася, в принципі, твоя творча діяльність. Ні, моя творча діяльність почалася набагато раніше. Це такий самий публічний шматок. От я виставила його, і через те моя сторінка почала ще більше. Вона і до цього там я випускала пісні, але це стало таким поштовхом. Тобто вони мені допомогли. І от символічно, що в моїй першій пісні вона також починається. Там бабуся каже: Коля, тобто, да. А так, то я ще з 3 років почала співати, брати участь в різних конкурсах, тому я зараз приїжджаю на різні там концерти. Ось був концерт в Палаці Україна. Я приїжджаю, я вже всіх знаю. Сумська стоїть, я з нею в передачі «Легко бути жінкою», коли знімалася, такою маленькою. Вона мене пам'ятає. Так, коли маленькою була? Да, вона каже: пам'ятаю, звісно. Ну, тобто, дуже багато різних таких людей, яких я знаю. Білоножко, це був концерт, присвячений йому. І з ним я знайома, я брала участь в мелодії там «Двох сердець». Да. Я брала участь в концерті. Тобто це ще давно, ще з дитинства я цим всім займалася, вокалом професійно. Ой, вибач. Ну, але ж... Але це все співала, як просто співала. А це вже почала свої пісні випускати і позиціонувати себе саме як артист, а не як співачка. Вийшла, поспівала, де й пішла. Ну, да. Хто це і про що вона? Отак. А вже свою історію, це вже з Колі Галі все почалося. Ну, а вірші писала з дитинства? Звичайно, вірші я писала з дитинства. Мені багато хто каже, що я в першу чергу письменниця, а вже потім співачка і все інше. Бо в мене 2 освіти. Одна журналістика, а друга артистка. Тому, як співачка, артистка. Там. Глієра ти закінчила, я знаю. Да. А чий курс? Хто в тебе був? У мене було 2 викладачів: Малюкова і Дубова. Ну, особисто не знайома з ними. Да. Злотника, до речі, зустріла свого ректора. Він мене не впізнав. Я кажу: впізнали мене? Він каже: не. А він так іде і соромиться сказати, що ні. До речі, він дуже затята рибалка, і мені вже багато разів його радили зняти в передачі. І я якось намагався зв'язатися з ним, але все ніяк не доходить.
Сподіваюся, що зніму, я йому про тебе нагадаю. Так от, забув за мене. І соромиться сказати, що а я ж думаю, буває, бо я тоді просто студентка, Да. просто ходила на пари. Він каже, не впізнав. Я кажу, тільки скажіть чесно. Він каже, не впізнав. Я кажу, так це ж я ходила там з тим. А я вчилася в одній групі з Владом Лаудом. Є такий артист. Це мій одногрупник. І я кажу, от я з Лаудом навчалася. Він, точно, пам'ятаю, згадав. Ми так гарненько поговорили, в нас гримерки поруч були, тому отак. Питання було не про це. А про що? Ти так розповідала, я так заслухався, я вже і сам не пам'ятаю. Про твої вірші. До речі, ти сказала, що ти письменниця. Я знаю, що ти пишеш книгу. Пишу. На якій вона стадії? Скільки розділів вже написала? Книга вже повністю помінялася, вже там немає розділів. Справжня жінка. Я навіть не буду питати про що, я знаю, що це секрет. Ти не хочеш нікому розповідати. Так, це секрет, я не можу поки розповісти, але це буде навіть, я вже додала навіть автобіографічні елементи, там дуже є цікаві моменти. Чого ж не додати, коли життя в тебе таке цікаве, то чого видумувати щось, якщо можна це вписати в книжку? Повністю з тобою, цілком з тобою згоден і сподіваюся, що після сьогоднішньої риболовлі ти додаси там ще одну главу. Щоб в тебе нова сторінка в твоєму житті. Це художня чи просто автобіографічна? Ні, художня такі. Добре. Хоч не казка? Не казка. Про Гелю Зозулю? Ні. А ще ти казала, що всі твої вірші, які ти вже написала на зараз, ти не можеш їх покласти на музику, і взагалі там багато віршів, які зовсім вони не для пісень, вони довгі і це просто не ті вірші. Не ті. В мене багато є це такі вірші, як громадянська лірика, наприклад, там коли по 8 стовпчиків, я ж не покладу це. Вірш це не пісня. Так, а видати просто книгу твоїх віршів? Це треба цілу збірку. А я хочу, щоб воно було гарно, щоб це була повноцінна збірка, а не просто там тобто декілька. Ще рано, допишеш я пару хочу, сотень щоб це віршів. була прям така, не що-небудь, а вже повноцінна, гарна, структурована, все як треба. Я ще молода поки для збірки. Я не хотів тебе образити. Я хотів тебе, знаєш, що ще запитати? Я неодноразово чув від поетів, просто від людей, які пишуть вірші, як в них це відбувається. Вони кажуть, що так, начебто, голова вагітна, і ти не розумієш, що з тобою відбувається, якась важкість, таких, наче запаморочення, і ти мусиш сісти і береш ручку, і ти не розумієш, що там відбувається, воно само якось. Наче це не ти пишеш, а хтось своєю рукою водить, потім дивишся, невже це я написав. Так і є, В тебе так і є, дійсно? Це правда? Це найсправжнісінька правда, бо я там прибираю, наприклад, ходжу з пилососом. Я ж не думаю про те, я не знаю, про що я думаю. Я ходжу і думаю про щось. І от я в голові ходжу, і в мене пісня. Колір музики, її темп. Я розумію так, не можна втрачати часу, я кидаю все, іду, швидко це все пишу, бо я знаю, що якщо я зараз не запишу, я забуду вже все, цього не буде. А от мені прийшла ця думка, звідкись, я всього на все пилососила, я ж не просила, не спеціально нічого не робила. От воно прийшло, значить його треба швидесенько зловити, от як рибу, і виловити, бо там буде довго плавати, ніхто ж не знає, що з нею стане, загубиться, не? Отже, з приводу твоїх пісень, я знаю, що ти ненавидиш це питання, коли в тебе питають, а який в тебе жанр? Я не буду питати, який в тебе жанр, бо мені соромно за деяких своїх колег, коли тобі кожен починає казати, це в тебе шансон? По-перше, хочу одразу сказати, що, на жаль, в нас саме поняття шансон вже, я б сказав, не те, що перевернуто, воно зґвалтоване. Шансон – це зовсім непогана річ. Це чудова річ. Шансон – це просто в перекладі пісня, в перекладі з французької пісня. Да. А для французів це, звичайно, народна пісня, те, що співали люди десь в полі, коли працювали. Французький шансон – це простота в піснях, це воно про це. Да, в нас з цього зробили зону, поняття і все таке інше. І в нас слово шансон, воно вже само по собі ганебне. І мені чомусь, дико мені, коли тебе порівнюють з шансоном. Кажуть, а це що в тебе, це шансон? Як можна тебе назвати шансоном? В тебе якийсь, чесно кажу, свій стиль,
Я не знаю, з чим його порівняти. Немає з чим порівнювати. Нема. Якийсь в тебе свій стиль ні на кого не схожий. Я знаю. Да. Це я виправдовую за своїх колег. Я сам вже забув, що я хотів сказати, але щось мені накипіло, вибач. І про твої вірші. Ну, не прийми за лестощі, але твоя пісня і приспіву немає. Ну це геніальний ход, рівня Квентіна Тарантіно. Ну от йде пісня, а потім і приспіву немає. Заспівай. Заспівай? Та ні, то я жартую. Тут воно зараз, я не знаю, якщо захочеш, не буду наполягати. Ні, ну саме оцей відомий шматочок. Кажеш, я троянда, а я кажу, не біси. То яка улюблена моя пісня? Ти мені кажеш досить, а я я хочу хочу ще. От не знаю. Це... Серйозно, сльоза тече? Да, навіть більше, ніж дельфінів я її... Навіть більше, ніж дельфінів я її люблю. Про що ця пісня? За сльозами. А кожен для себе сенс свій обирає. Тут, дивлячись в залежності вже, чого ти хочеш. Я хочу гарну музику послухати. Хочу ще. Ага, я хочу ще. Ти кажеш, мені досить. Ну, досить можна про все сказати. Абсолютно. Тому тут багато сенсів в цій пісні можна закласти. Угу. Кожен хай закладає той, який йому буде. Так, як і про дельфінів. Да. Ні, ну про дельфінів там все очевидно. Хіба ні? Теж хотів, думаю, питати, не питати, це ненависне питання, що твоя слава летить попереду тебе. Що не всі знають, хто така Геля Зозуля, а от на дельфінах знають всі майже. Просто всі знають. Тому я тобі кажу зі свого досвіду, я коли там оформлював цю поїздку, кажу, що я їду знімати, кажуть, кого знімаєш, кажу, Гелю Зозулю, а хто це? Я кажу, ну як, на дельфінах? Ну це нормально. Тебе це не ображає? Взагалі не ображає. Знаєш, що є в тебе, а ми говорили і балакали. Ну, це просто це з мого дитинства, коли я не хотів вчити уроки, як будь-яка нормальна дитина. І мені це вдоблювали, мені 10 разів пояснювали. Зрозумів. Що ти зрозумів? Я починаю що там відповідати, ми кажуть, ну говорили, балакали, потім сіли і заплакали. Да. Я після цього майже ніде і не чув цей вислів. І тут ти з цього взяла і зробила шедевр. Така начебто лірична така пісня, а потім бац, а ми говорили. Говорили і балакали, да? Отже, за наказом адміністрації озера перемістилися ми трошки на іншу локацію, щоб прийшов за нас адміністратор і каже, ви не рибну водойму зайняли. Ну просто зранку тут було дуже-дуже багато людей, нам би не дали знімати, а так ми там записали інтерв'ю, а тут тепер будемо рибалити, ну і тут зручніше і красивіше. Да. Згодна? Да. Ти, коли виїжджала в Німеччину, ще не була такою відомою. Все трапилось, коли ти зовсім цілком випадку приїхала сюди? Я не випадково сюди приїхала. Я не те хотів сказати, ти приїхала сюди просто когось провідати в гості. Да, і збиралася їхати додому. Збиралася. І тут вдруг, і продовжуй? Ні, я повернулася туди, я переїхала якраз в нову квартиру, організувала собі, все так гарно організувала. В Німеччині? В Німеччині. І поїхала на канікули в Україну. Приїхала і вирішила, що мені потрібно лишатися тут. Поїхала туди і відразу почала збирати в той же день. Я навіть не пожила в тій квартирі жодного дня. Відразу почала збирати речі і займатися організацією переїзду. Це вже в мене багато було речей, мені прийшлося це все ввезти з Німеччини сюди назад. Стільки було. Я приїхала сюди з одною валізою, все лишила там. Оце транспортування цих речей, бо я ж не на машині, я просто так. Але нічого мене не зупинило. Я тут записала 2 пісні, зняла кліп на бавовну, надихнулася Україною і вирішила, що все, потрібно повертатися і працювати, бо це рік перерви в мене був, коли я випустила Колю Галю, першу свою пісню, поїхала в Німеччину. І там була цілий рік. Ну, ми головне не сказали, ти в Німеччину поїхала від війни, майже як і півкраїни. Ти саме вже на початку війни, да? Місяць, здається, пройшов. Ні, це не початок війни. Початок війни я зустріла в Україні, перший рік війни, напевно, була в Україні. А потім вже поїхала. Потім поїхала, ну зрозуміло. І коли ти повернулась, ти не захотіла, я маю на увазі, потім повернулася в Україну
І вже почалась твоя, можна Да. сказати, зліт. Ну розумієш, почався. ти звикаєш до всього, ти звикаєш до цього, ти забуваєш. Ну, в душі не забуваєш, але в цілому людина така, що вона пристосується до всього на світі. І ти звикаєш, я вже звикла до німецького життя, до німецької мови, я вже почала нормально себе комфортно почувати, а тут повернулася в Україну, побачила це все. Людей все таке рідне, що я не змогла. Навіть їжа, все абсолютно. Я тебе розумію. Ну, все ж таки питання було у мене трошки інше. Ти прокинулась знаменитою, чи це довго-довго йшла до цього? Як твоє відчуття? Бо я сам не можу зрозуміти. Ти кажеш, що ти працювала з дитинства, писала вірші, записувала пісні, і були в тебе ротації десь, і навіть якісь концерти були. Ну потім який же ж момент тебе почали на вулиці пізнавати? Почали впізнавати, так, але вперше, коли це сталося, це ще було, коли вийшла Коля Галя. І це такий перший раз символічний. Я приїхала виступати. Приїхала в образі Гелі Зозулі з першого кліпу. Тобто що таке образ Гелі Зозулі? Ну, я розумію образ Вірки Сердючки, це я розумію. З першого кліпу, там образ, оцей костюм. Ну, тобто окуляри, хустина. З кліпу все. Я собі, в мене образ Вірки Сердючки. Думаю, який це в тебе образ? Це вибач. Вони побачили, і, Боже, можна з вами сфотографуватися? А це пройшов десь місяць, як я випустила першу цю Колю Галю. А зі мною вже фотографуватися люди хочуть. Я думаю, Господи. Що тут такого? Що тебе дивує? А що, справді, випустила першу пісню. Що може дивувати? Мені було дивно. Слухай, в моєму дитинстві було дуже багато груп і пісень, які... Група однієї пісні, я маю на увазі. Групи авторів і співаків. Співак однієї пісні. Я не хочу їх зараз називати, бо вони залишились там в іншій країні, в минулому, але дуже багато таких було. І що саме прикре, да мені байдуже, як вони там. Але 20-30 років минуло, а вони ще досі збирають стадіони. Всією однією піснею, розумієш? Я не знаю, як вони її там співають, як не нудить. Але є таке, так що нічого тут такого, що з однієї пісні ти прямо в тебе в шок. Але в тебе ж кожна інша пісня була, що не пісня, то шедевр. Щось в мене якась передача сьогодні така зовсім. Я всю передачу просто тебе хвалю, я навіть питання не ставлю. Я сиджу і сам собі хвалю Гелю. Це дійсно правда. Ті, хто дивиться постійно мої передачі, ви ж знаєте, я зовсім себе не так поводжу з іншими гостями. А тут якось сам собі дивую. Сиджу і хвалю. День такий сьогодні. Боже, да. Не клює, то що мені залишається? Тільки сидіти і хвалити тебе. Я навіть цей вимотаю, щоб ти мені їх всіх не позбирала. Воно дуже важко, бо я зараз ламаю. Чуть-чуть, обережно. Не можу. Не форсуй. Давай сюди. Давай сюди. Давай. Клас. Єля. О Боже. Ура! Я тебе вітаю. Це так. І взагалі-то не можна брати голими руками, але ми її будемо забирати, ми її не відпускаємо, тому можна її... Яка вона гарна. Скажи. На тебе схожа. Ага, а її без перчатки і не візьмеш. Єля, Да. я оце майже цілий день з тобою на риболовлі. Знаєш, про що я подумав? Про що? Як ти зібралась виживати в шоу-бізнесі? Ти ж така лагідна, тендітна дівчинка, ти така добра. Така, я б сказав, я не люблю це слово проста, але нема в тобі цих понтів. Нема. Я не те, що я проста. От це перше враження, таке складається. Тобто ти відьма? Ти просто ховаєшся? Не відьма. Але от я помітила, що як... Це не можу пояснити. Обгортка, я б сказала. От ти дивишся, що ця людина може зробити на перший погляд? Дівчинка така проста, не рибу не зловить. А насправді всередині, ховатися ж може що завгодно. Я як людина, котра 4 рази була одружена, так, це тільки офіційно. Я знаю, про що ти кажеш. У вас усіх таких тільки обгортка, але я ж трошки вже, я кажу, що я професор психології, ті, хто мене добре знає, вони знають, що яка ти насправді? Краще боятися. Я ж казала тобі боятися, я відразу попереджую. Точно. Бійтеся, будь ласка, я потім вам покажу. На перший погляд, я скромна. А ви почекайте. Ти хочеш сказати, що я помилився, так? Ні. Не помилився? Зараз так і є. Але що ж буде далі, ніхто не знає. Я буду себе добре поводити, обіцяю. Добре.
Все ти вмієш, тягни, тягни. Тягни, що ти відчуваєш? Я відчуваю страх. Чого? Вона без зубів. Я знаєш, що відчуваю? Що я підсаку забув. Ой, ні, не забув. Ось вона. О Боже, о Боже. Що? Ай! Ну, в кадрі була, так? Да? В кадрі була? Ну, все. Злетіла. Оператор каже, в кадрі була. Про твої відносини з Тарасом Цимбалюком будеш розповідати? Звісно, в нас такі романтичні стосунки. Я просто це запитав і ще таку емоцію дав на камеру, щоб типу тікає. Да, в нас такі романтичні стосунки. Я не знаю, як я відійшла від цього всього. Було дуже гаряче, але якщо чесно, то було справді дуже гаряче, бо на зйомках було плюс там 35 в тіні, на сонці було, напевно, всі 45, а ще коли горить копиця сіна на фоні в цю жару, то було дуже гаряче. Ми всі опеклися, я ходила, у мене таке декольте було, я ходила з цим опеченим декольте ще, напевно, місяць. А от щодо Тараса Цимбалюка, я можу сказати тільки одне, він дуже професійний актор. Оце все, що я можу про нього сказати. Я просто хотів сказати, що тобі не гаряче ще від цього запитання, бо вчора я вже казав, що передивився 4 чи 5 твоїх інтерв'ю і одне прочитав повністю. В кожному просто інтерв'ю в тебе запитують про відносини. Про відносини і скільки ти йому заплатила, а якщо не платила, то чого це він в тебе знімався? За що? Чим ти з ним розраховувалася? У мене ще один Тарас знімався, у мене різні Тараси знімалися. Олександра тобі не треба в кліп? Олександра? Да. Можна. Звертайся, чи ти тільки Тарасів знімаєш? Ні, не тільки Звертайся, я в багатьох кліпах знімався. Я у Сані Єрмака знімався, у Тані Піскарьової, де я тільки не знімався. Ну, Таня Піскарьова – це моя вчителька. Вчителька? О, так я ж коли запитав, хто в тебе вчителем. Я вже не став там розвивати, що я добре знаю Таню Піскарьову там, і ще декого я знаю. Вона таки твоя вчителька. Коли ти сказала, що Глієра. Вона не в Глієра, мене навчала вона до Глієра. Це я коли ще раніше. Ой, вона не в Глієра, вибач, вона в естрадно-цирковому, здається. Вона там працювала, а я ще ніде не навчалася в університетах. Я просто до неї в школу ходила. З Танечкою в мене не одна програма, а потім у нас ще була співпраця. Вона на телеканалі Терра в нас вела проєкт «Світова кухня по-українськи». Вона ще дуже добре готує. Ну, талановита людина, талановита в усьому. Да. І я в неї в кліпі знімався, в «Голубочку». Да. Тож, на чому ми зупинились? З Тарасом в тебе нічого не було? З Тарасом нічого не було. Я жартую, чесно. Ой, чесно кажу, я навіть не хотів піднімати це питання. Просто за кадром ми якось прийшли до цього. Кажу, що можна спитати? Да питай. Хоч поржом. Тарас. Іншого Тараса я у візочку по Хрещатику катала. Я з ним особисто не знайомий, я зрозумів, про кого ти кажеш, це відомий блогер. Так, відомий блогер. Бачив я цей кліп, звісно ж бачив, да. Дуже красиво. Я бачу, ти дружиш з багатьма блогерами, і на твої концерти, вони переважно так кучкою ходять, вони там окремо сидять. Так, багато відомих. І Антоніна, ця сумна. І Антоніна. І Джасквін Настя. Так. Бачу їх, да. А ще всіх дуже цікавить питання, скільки ти заплатила за кліп Коля Галя? Ой. Всі майже виправдовуються перед усіма, що він всього лише 5 тисяч був. $10 000 насправді. Там у нас були і дрони. Що? $10 000. Да я тобі серіал зніму за $10 000. Подивись на моїх операторів талановитих. Маякуй. Ну, я жартую. Це був не кліп, це було таке собі відео для душі, для себе. Чи просто так нам захотілося. Отак ми його і зняли. Це були весільні фотографи, не професійні люди, які знімають кліпи. Це були професійні весільні фотографи. Але один актор там мене просто зачепив, це той, який в головній ролі, той, що грав того, хто він там був, твій залицяльник чи наречений? Залицяльник, так, Колю він грав. Колю. Це звичайний хлопець, який з села. Звичайний хлопець. Я бачу, що він не актор, але в нього така досить яскрава особистість. Так і є. Він дуже чудовий чоловік, він займається кінним бізнесом, у нього дуже багато коней, і в кліпі теж можна побачити, як він скаче. Тобто він займається, в нього ціла там ферма, і кози, і корови. Я як приїду, душа відпочиває, я дивлюся, там ти сидиш, річка, там також рибу дуже багато хто ловить. От я придумав, давай мені очі зав'яжемо.
І ти не хочеш просто, щоб всі знали вообще, звідки ти і хто, і що, і твоє справжнє прізвище. Я до цього цілком нормально ставлюся, без питань. Але я зняти там, ти так розповідаєш, які там в тебе озера, і ти знаєш ці края, і там риба є, ти знаєш, як її ловити. Давай мені зав'яжемо очі, приїдемо туди, я нікому не розкажу. Добре. Чесно кажу. Давай. Але це вже наступного року. Угу. Ну, про плани, я знаю, це не можна запитувати у Можна. творчих людей. В тебе можна? Можна все. В мене можна запитати Золота все. ти людина. Все в тебе можна запитати, навіть про плани. Навіть про плани. Ну, розказуй. Я про завжди свої кажу, що в мене грандіозні плани, але ніколи про них я не розказую. плани. Тоді я розумію, чому в тебе можна питати про плани. Але стабільно, ну, в мене стабільно в планах випуск пісні. От зараз незабаром буде наступна прем'єра пісні. Пісня називається «Зла королева». Я там співаю, що мої недруги розтануть, неначе сніг. Така пісня-казочка. Ух ти. Є персонаж зла королева, всі ми про неї знаємо, але історію ж ми не знаємо. Всі ми знаємо, що ну зла дай зла. А чого вона така? Що сталося? Ніхто ж не розбирається. Я взяла, розібралася. І виявляється, що бідну цю дівчину молоду хотіли видати заміж за старого якогось короля. В нього вже була дитина, а вона хотіла кохання молодого, такого гарячого, щирого. Їй віддають. Ну вона думає, ну добре, така моя доля. Вийду заміж за цього короля. Вона приїжджає в королівство, а король, ну, вона робила все, щоб він її полюбив. Він її не полюбив. Він бачив в цій дитині в білосніжці свою колишню. Він ходив, розказував, яка ця колишня класна. І все, і зла королева, вона настільки образилася на нього, що вона вбила його, і потім не любила цю ж білосніжку. Отака в неї історія насправді. Так що все не просто так вона зла, її спіткала доля. Це що ти мені зараз розповіла? Історія просто... Це фрагмент своєї книжки? Ні, це пісня про злу королеву. Я написала пісню про злу королеву. І я Да ні, я зрозумів. Ти таке мені просто, я собі, як я не уявляв, яка це буде пісня, а пісня буде там просто сльоза тече і серце Ні. пече. Як я тебе питаю, про що ця пісня? А ти кажеш, Пісня що про- кожен розуміє по-своєму. Тобто, це таке можна під кожну пісню сказати, що була королева, а був король, він був старий, згадував Там колишню. все простими словами. Там королева так і співає. Прямим текстом. Я зла королева, розказує, чого вона така, а там треба слухати пісню. Це пісня історія. І вийде вона зовсім скоро. Артур, камера ж працювала, да? Це все записано. От коли вийде ця пісня, я буду всім ставити питання, а ви знаєте, про що ця пісня? І включати їм оцю, то, що ти мені щойно розповідала. Що була дівчина, а її Да. король, а король любив колишню. Да, і це вже це пісня з позиції вже злої королеви. Вона співає: мої недруги розтануть, неначе сніг, залишиться навіки у сні. Візьми червоне яблучко із моїх рук. Мені так заважає серце твого стук. І приспів: якщо не любов, то буде страх. Я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша, навіть за лева. Питаєш, хто я? Я зла королева. І танець. Оце так на прем'єрі я побував. Да. Єлічка, дуже тобі дякую за я не знаю, як сказати, ну прем'єра, не прем'єра, ну предпрем'єрний показ, можна так сказати. Я аж трошки завис. Давай я забув спочатку зробити те, що я зазвичай роблю, з чого починаються всі мої програми, але тут це ми зробимо наприкінці. Я дарую своїм гостям таку чудову кепку Клас! з відкривашкою, з ліхтариком. Я в шоці. Такого я ще не бачила. І ще знаєш, про що я подумав? А, такого ти не бачила? Це дуже класно. Сподіваюся, що вона тобі стане в нагоді. Знаєш, про що я ще подумав? Ти як творча людина, от як всі мої колеги в тебе питають, а чим ти надихалась, коли писала цю пісню? А чим ти надихаєшся, коли співаєш цю пісню? А чим ти надихаєшся, коли обідаєш? А чим ти надихаєшся, коли засипаєш? Мені аж соромно за своїх колег, начебто іншого запитання нема. Та я от так продовжу цю лінію, запитаю, я тебе сьогодні чимось надихнув. Пісня буде про сьогоднішній день, про риболовлю? Все може бути. Не знаю, але це насправді воно так і є. Я можу написати, бо мене дуже надихає природа. Природа – це такий, дуже великий чинник, який в творчості, скільки наших письменників
про природу написала всього, і пісень, і віршів. Тому, можливо, сьогодні в цих прекрасних краєвидах з цією водичкою я і напишу щось. Ну, я забігаючи наперед, хочу сказати, що ми з Гелею вже домовились і на щуку поїхати, На і зимну на коропа, і рибалочку. на зимову риболовлю. Геля сама сказала, що вона її дуже любить, що там у себе на батьківщині колись рибалила. Да. Тож, на такій позитивній ноті будемо закінчувати нашу сьогоднішню програму. І за доброю традицією, що склалася, побажай що-небудь глядачам телеканалу «Трофей». Я бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба і щоб наша, щоб вся риба Клювала! завжди клювала. А я нагадую, ви дивились «Зіркову риболовлю». Гостем моєї сьогоднішньої програми була чарівна співачка Гелічка Зозуля. Да. А біля з красивої дівчинки, як зазвичай, був я, Олександр Безрук. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей». Бувайте! А сльоза тече і серце пече, ти кажеш мені досить. А я хочу ще! У мене був дует з Гелі Зозулі. А чого досягти в цьому житті?